Дякую всім, що знайшли час сьогодні зібратись вечором. Мене звати Олена Вінсент. Я менеджерка напряму підвищення участі в громадській організації Вікімедія Україна. Це від мене ви отримаєте всі листи. Сьогодні в нас буде зустріч присвячена Вікімандрам в освіті. Її для нас проведе Мар'яна Сенків. Вона не тільки сама дописує Вікімандри, а якраз активно використовує їх в освіті в своїй в свої роботі, тому, я думаю, вам має бути дуже цікаво. Я передаю слово Мар'яні. Будь ласка. Дякую. Ще раз добрий вечір. Я дуже рада вас усіх вітати на цьому тренінгу, як використовувати віки-мандри. Мене звати Мар'яна Сеньків. Зараз я відкрию презентацію, яку я для вас приготувала. Дуже дякую, що ви знайшли час, і у вас є бажання провести цей вечір зі мною. Uh... Так. Отже, uh, я є доценткою кафедри туризму Національного університету Львівська політехніка. Якщо коротко, про мене, сподіваюся, вам видно, так? Слайди. Uh... Uh -huh. Все добре. Так, uh видно. -huh. Дякую. Так. Отже, якщо коротко про мене, то е, мій нікнейм у Вікі-проєктах Маріана Е, Загальна кількість редагувань е, у мене понад 1600. Е, я брала участь у міжнародній конференції Вікімедіа Центрально-Східна Європа, яка відбулась минулого року у Тбілісі. Е, я також організовувала Вікі-конференцію 2023. У місті Комарно на Львівщині була локальною організаторкою цієї події. Загалом я зареєструвалася у Вікіпроєктах у 2017 році, тобто тоді зробила перший свій внесок, але активно впроваджую освітню програму Вікіпедії вже з 2021 року, власне, в Львівській політехніці. Ось тут ви можете бачити на цьому слайді заходи, які я організувала у Львівській політехніці минулого року. Ми можемо перейти за цими посиланнями, вони є інтерактивними, і можемо ознайомитися з основними результатами, з основною метою цих заходів. Ну, ось, наприклад, візьмемо. Вікі-тренінг для студентів 26 квітня 2023 року. Ви можете бачити, що я створила цю сторінку у просторі саме Вікі мандрів. Чому? Тому що цей захід, цей вікі тренінг він був спрямований так саме на роботу у вікі-мандрах, як одному з вікі-проєктів. Я думаю, ви чули про інші вікіпроєкти. Вже, було вже чимало заходів присвячених різним вікіпроєктам, наприклад, Вікісловник, Вікіцитати, Вікіпідручник. Так ось Вікімандри це один з таких вікіпроєктів. Тобто Вікіпедія це не єдиний вікіпроєкт, є так звані сестринські проєкти. І, власне, відразу закликаю вас також створювати такі сторінки. Якщо ви організовуєте певні віки заходи, віки події у себе в навчальних закладах, то це дуже зручно, так? Тому що це покращує видимість вашого заходу і також це. Знайомить е, інших людей, так, які також, е, можливо, роблять щось схоже або хотіли б робити щось схоже, так, вони знайомляться е, з цим, так би мовити, шаблоном е, і можуть ним користуватися теж. Е, це сторінка е, заходу минулорічного, саме, е, який стосувався рікі мандрів. Є також у мене заходи. Е, перепрошую. Е, Наприклад, останній вікітренінг, який я організовувала, він стосувався саме редагування Вікіпедії. Уже у мене оці заходи вони тематичні переважно. Тобто, в залежності від того, яку дисципліну навчальну я викладаю студентам. Відповідно, у мене є певна мета, чому я використовую, наприклад, Вікіпедію чи Вікімандри. В навчальному процесі, наприклад, тут в мене була мета поглибити знання студентів з дисципліни, яка називається спеціальні види міжнародного туризму. І я вважала за доцільне, як би запропонувати студентам покращувати статті, які стосуються саме видів туризму і саме туризму в різних країнах світу. Цей блок дуже добре представлений у Вікіпедії. І якраз таки ідея полягала в тому, щоб студенти працювали з цим блоком, і от уже ми маємо результати цього вікі-тренінгу. Тут, бачите, можна демонструвати створені та покращені статті. Можна учасників Вікітренінгу зазначати, додавати фотографії. Також презентація моя тут присутня, яку я використовувала. До речі, цей вікітренінг останній я проводила самостійно. Але зазвичай я запрошую тренерів локальних зазвичай, але не завжди локальних. Тобто досвідчених вікіпедистів, які знають. Не гірше за мене, часто навіть краще, як працює Вікіпедія чи Вікімандри, і вони розповідають моїм студентам про це, про те, як працювати з цими проєктами, вікі-проєктами, що вони можуть запозичити з них для себе, які навички можуть здобути. І, власне, якщо говорити про вікішколу, Літня школа теж ознайомлю вас. Е, так, це теж захід, який було організовано на базі Львівської політехніки, але він е, був для старшокласників. І тут Вікімандри теж були частиною е, програми цієї віки школи. Тобто ми е, редагували, точніше, не ми, а наші учасники, так, тобто старшокласники львівських шкіл, е, вони редагували. Е, Певні статті, теж з результатами можна познайомитися нижче. Є така платформа дуже зручна для відстежування результатів внесків студентів чи старшокласників. Я пізніше про неї ще згадаю, вона включена у мою презентацію. Це так для ознайомлення. І е, заохочую вас знову ж таки створювати оці ці сторінки ваших заходів, чи то в просторі Вікімедія Україна. оцей цей захід, як ви бачите, створено е, саме в цьому просторі Вікімедія Україна, або в просторі е, безпосередньо того Вікіпроєкту, який ви використовуєте. В моєму випадку це Вікімандри. І в ві, Е, Цю статтю ви зараховуєте не до основного простору, так, а саме до простору проєктів. Там є така можливість, така опція вибрати сторінка проєкту, щоб ваша стаття про ваш захід не відображалася в основному просторі. Але хвилюватись не треба, якщо ви це не зробите самостійно. Я впевнена, хтось з адміністраторів це зробить за вас. Так, добре, і тепер. Так, і ще таке невеличке зауваження: я сама редагую вікімандри не дуже активно, але редагують мої студенти. Кожного семестру я організовую ось такі вікі тренінги пізніше даю студентам час приблизно місяць, щоб вони редагували ті чи інші вікі проєкти і, власне, запрошую тренерів. Так, які не просто проводять ці вікі-тренінги, вони також оцінюють внески студентів. Мені це дуже подобається, і студентам теж подобається. Так. І власне я досить багато вже вивчила про вікі-мандри, якраз таки через моїх студентів, через те, що вони цікавляться, і через те, що вони це роблять. Відповідно, я теж маю володіти всіма цими знаннями. Ось, але часто і сама вчуся, коли е, е, керую їхньою роботою. Е, ось на цьому слайді теж ви можете бачити це мої студентки. Вони е, якраз таки редагували Вікімандри е, після Вікітренінгу в квітні 2023 року, отримали від Вікімедії Україна сувеніри. І, е, власне, можете бачити теж логотип нашої освітньої програми. Е, ось всі ці е, Лінки, які тут є, це, вони зроблені у форматі гіперпосилань, тобто ви отримаєте презентацію і зможете перейти за ними і ознайомитись детальніше. Зараз я би хотіла трошечки з вами познайомитись, загалом, щоб зрозуміти, з ким я сьогодні спілкуюся, і пропоную вам перейти за цим посиланням і дати відповідь на три прості запитання. Ви можете відсканувати цей QR-код. Або можу вам надіслати посилання на такий інструмент. Інструмент, Перепрошую, мабуть, ви використовуєте його теж. Ментиметр називається. Так, зараз я спробую надіслати вам посилання в чаті. Так, бачу вже дехто відсканували QR-код. Так, але я. Ага, бачу. Так, чат. Так, надіслала кому зручно через посилання, будь ласка. А мають бути якісь інші запитання, чи воно таке повинно грузити. Тут є три запитання: перше запитання: з якого ви населеного пункту приєдналися до вебінару. Друге запитання: чи працюєте в освітній сфері? Ну, зазвичай я думаю, у нас тут в основному освітяни, так але у анонсі цього вебінару згадувалося також про всіх бажаючих. Тому мені цікаво, чи всі працюють в освітній сфері. Ось і третє запитання: це оцініть приблизно власний рівень обізнаності про вікімандри від 1 до 5, де 1 це вперше чую про такий вікіпроєкт і 5, а є досвідченою користувачкою чи користувачем. Так, поки що я бачу географію, дуже широка географія насправді. Телефону, на жаль, щось до другого питання не переходить. У мене ні з телефона цього не переходить. Я вже двічі пробувала перезагрузити. Дуже шкода. А хіба не треба, щоб організатор якось організаторка переключили з одного питання на інше? Воно може й таке бути от деяких. Якщо в Ментіметрах. Мені теж пише, що організаторка не переключила на наступний слайд. Так, так. Uh, чесно кажучи, не знаю, от зараз я на другому слайді знаходжусь, але чомусь, можливо. Там, здається, коли на презентацію ви переходите, і внизу зліва має бути переключати стрілочка на наступний. Угу, ефект презентації. А там внизу є там стрілочка якась, чи що там, чи там плюс лайк, я знаю, так. Можемо попрацювати в чаті, написати так, ні. і... Так, так, звичайно, будь ласка, якщо вам не складно, а, а от е, так. Можливо, тут. Е... Так, переглядаю ваші відповіді у чаті. А третє, яке питання там було? А, так, третє питання. Потрібно було оцінити приблизно ваш рівень обізнаності про вікі-мандри, як про вікі-проєкт від 1 до 5. Поки що бачу відповіді 1, що означає вперше чую. Так, 5 у нас означає вже досвідчений користувач або досвідчена користувачка. Так, приємно бачити також два, три. Це чудово. Але, здається, для більшості це новий проєкт, новий вікіпроєкт, про який ви хотіли б дізнатись. І також бачу, що. Зазвичай ви працюєте в освіті. Добре. Так, чудово. Дуже дякую вам за відповіді. Трошечки не спрацював манціметр так, як я хотіла, але нічого, не страшно. Трошки ми. З вами Е, Так, я перейду до презентації знову. І дуже приємно бачити таку широку географію учасників. Так, отож, ми перейдемо до плану нашого тренінгу. Ви його можете бачити на цьому слайді. Перше, про що ми поговоримо, це деякі подробиці про вікіматри матри і їхні функції. Будуть у нас деякі приклади редагування цього віки-проєкту, і також будуть поради, як ви можете використовувати цей інструмент в освіті безпосередньо. Так, отож, я підготувала такі слайди, де намагалася зібрати максимальну інформацію, згрупувати її. Виділила такі, на мою думку, корисні дійсно тези, які я впевнена, вам пригодяться. І от ці одинички, так, двійки, які ви поставили щодо рівня своєї обізнаності в вікі мандрах, вони обов'язково зростуть після ці цифри. Вони зростуть після цього віки тренінгу, Я сподіваюся. Отож, вікі мандри. Як я вже казала. Є, крім вікімандрів Вікіпедія і інші вікіпроєкти. Мета вікімандрів полягає в тому, щоб зібрати докупи практичні, і тут я наголошую, практичні відомості про туристичні дестинації і туристичні теми, також в усьому світі не означають, що ми пишемо лише про Україну. Ні, ми пишемо про увесь світ. Але українською мовою. Чому я наголошую на слові практичні? Тому що в вікімандрах потрібно а, писати тільки ті відомості, які а, може потенційно використовувати мандрівник під час подорожі, або під час, під час власне, самої подорожі, або під час планування цієї подорожі. А, і йому має бути просто це. Робити. Тобто він зайшов на е, статтю, скажімо, про е, те місто, куди він їде, так? і він має без проблем знайти інформацію, яка його цікавить. Це має бути швидко, зручно е, і без всіляких е, довгих читань. Так? Тобто е, про, про відмінності між Вікіпедією і вікімандрами я скажу ще пізніше, але так забігаючи наперед, е, вікімандри. Це не той вікіпроєкт, де потрібно писати багато. Маю на увазі, наприклад, розписувати політичну ситуацію в певній країні чи розписувати історію. Тобто, тут цього немає. Тут все дуже лаконічно і так, щоб максимально було швидко використано туристом. А, ну, або потенційним туристом, який а, лише планує на етапі планування своєї подорожі. Вікімандри побудовані на основі медіавіки, Тобто, це та сама основа, яка є у Вікіпедії і в усіх інших вікіпроєктах. І Вікімандри теж підтримуються фондом Вікімедіа, без сумніву. А, Інформація створюється в основному мандрівниками, але не можна сказати, що її можуть створювати тільки мандрівники. Насправді її можуть створювати люди, які не подорожували до якогось певного місця, про яке вони хочуть написати статтю. Тобто та інформація, яка може бути включена до статей у вікімандрах. Вона досить легко шукається в інтернеті. Про це ми теж трошки пізніше, детальніше поговоримо про саму інформацію, де її шукати і якою вона може бути. Також, знову ж таки, ліцензія, так, яка власне, забезпечує те, що ту інформацію, яка є у мандрах, можна вільно поширювати. Вона гарантує автор... вам і знову ж таки вона означає вільне поширення інформації. Це теж один, одна з важливих переваг вікі-мандрів, які часто називають туристичним путівником, до речі. Україномовна версія досить молода. Вона існує з 2012 року, і зараз в ній є трохи більше тисячі статей, тобто це молодий проєкт, і він заслуговує на вашу увагу, він заслуговує власне, бути покращеним людьми, які дійсно можуть і вміють це робити. І, власне, перша. Такий цікавий факт: перша стаття, яка була створена в україномовних вікімандрах, називалася Європа. Е, також ще такий нюанс: відразу скажу: е, не потрібно реєструватися наново у вікімандрах. Тобто, якщо ви вже зареєстровані у Вікіпедії, е, якщо ви вже користуєтесь Вікіпедією, той самий обліковий запис можна використовувати і у Вікіпедії е, перепрошую, у Вікімандрах. Тобто е, логін, пароль. Вони ті самі. Тут я також вам подаю QR-код на головну сторінку вікімандрів. Давайте ми швиденько з нею познайомимось. Ось так вона виглядає, ця головна сторінка. І ось тут, де в нас є пошук, бачите, тут пише пошук у вікімандрах. Тут можна шукати ті статті, які, скажімо, вас цікавлять, тобто, скажімо, вас цікавить, чи є стаття про населений пункт, скажімо, місто чи містечко, звідки ви родом, так? ви можете перевірити це якраз таки у пошуку. Ми візьмемо, для прикладу, ведемо, ну, наприклад, Бердичів. Бердичів, таке чудове місто на Житомирщині. Що ми бачимо? Тобто, ми ввели в пошуку, і ми бачимо, що стаття про Бердичів існує на вікімандрах, вона започаткована і вона наповнена досить непогано. Ми можемо бачити певну структуру цієї статті. Так, тобто є певні розділи, зокрема такі, як зрозуміти, як дістатися, транспорт, що відвідати, чим зайнятись, що купувати, де поїсти, де розважитись, де зупинитись, де навчатись. І також є певні розділи, які не заповнені. Наприклад, як заробити», застереження, як вирішувати проблеми. Зв'язок, зв'язок. Трішки є заповненим і куди далі. теж. Ми будемо ще розбирати теж у процесі ці шаблони. Так? Оце, оце, що ви бачите, оця вся структура вона є ідентичною для статей такого типу. Це так званий кістяк. Цей шаблон, він є базовим, тому називається кістяк. Далі ми можемо перевірити, наприклад. Рогатин, скажімо, таке теж чудове місто. На Івано-Франківщині бачимо, що? Бачимо, що її немає в цієї статті. Так, тобто, тут вона в нас світиться червоним кольором, це означає, що цю статтю ще треба започаткувати. Ми можемо натиснути на оцей рогатин, так, і фактично нас уже запрошують. Е... Створювати цю статтю у Вікімандрах. Якщо ви родом з цього міста, або ви там бували, ви маєте певну інформацію про ті аспекти, які я тільки що згадувала у випадку міста Бердичів, ви можете починати створювати цю статтю, або ви можете користуватися інтернет-джерелами, про які я зараз буду говорити. Ну і не забувайте, коли ви створюєте нову статтю, використовувати відразу оцей шаблон, кістяк так званий. Так, тобто ми бачимо, є країна, є регіон, місто, мегаполіс, район міста, національний парк, маршрут, розмовник. Ви можете обрати для себе, скажімо, кістяк-місто. Так, і у вас тут буде. Представлений цей кістяк. Зараз у мене є тут налаштований режим віки розмітки Ви можете також редагувати у форматі візуального редактора. Це для декого зручніше. Мені більше подобається вже на даному етапі редагувати ось в такому форматі: редагувати код. Тобто, я ось тут, де пише зрозуміти, як дістатись літа якими видами транспорту, так, і потягом автомобілем. все це я можу заповнювати. Так, до цього я ще повернусь. Зараз, так, мені потрібна моя презентація. Так, трошечки заважаємо. Так, отже, я повернулась до головної сторінки вікімандрів. Тут ви також можете бачити різні регіони світу, за якими згруповані статті, і також інші типи статей, які можуть бути на вікімандрах. Зокрема, це маршрути, це розмовники і загальні теми. Також тут можна знайти. Інформацію про певні події, які відбуваються у світі туризму, певні цікаві речі про певні місця, об'єкти туристично привабливі. Так, ми повернемось до презентації. Так. Ще один дуже важливий аспект, який стосується вікімандрів і на який я хочу звернути вашу увагу, це те, що це є некомерційний ресурс. Ну, ми з вами знаємо, що є багато різних, скажімо так, туристичних путівників онлайнових, так? Ну, або які працюють приблизно у форматі туристичних путівників. Ну, зокрема, відомий Booking.com, Trip.com, Airbnb, наприклад, так, вони мають деякі трошки схожі риси до Вікімандрів, але як би там не було, вони є комерційним ресурс, комерційними ресурсами. Це є рекламний бізнес. Цього немає, коли ми говоримо про вікімандри. Тут відсутня реклама, і, в принципі, в статтях. На вікімандрах не бажано взагалі навіть не те, що не бажано, а забороняється будь-яка реклама. Тобто, ви не можете просувати свій заклад, скажімо, ресторан чи готель, а про них є інформація у статтях у вікімандрах. Так ви не можете цього робити. Тут немає такого, дозволено. І в принципі, якщо ми розуміємо, якщо тут немає якихось комерційних інтересів, то можна говорити про те, що тут об'єктивніше висвітлюється інформація про те чи інше місце. Ймовірно, так, ми можемо на це сподіватись. Так само у нас є таке, було проведене таке дослідження, воно не є нове. Я нещодавно про нього дізналася, яке показує. Вплив редагування статей у Вікіпедії на туризм. Ось тут є посилання. На цю статтю можемо її зараз відкрити. Власне, тут є посилання вже на україномовну інтерпретацію цього дослідження. Це є блог Вікімедія Україна, і тут ця стаття, вона. Висвітлює основні результати е, тої англомовної статті, яка була е, опублікована е, виданням The Guardian. Ми бачимо, е, стаття описує загалом кейс Іспанії і е, вплив е, редагування тексту. У вікіпедійних статтях на туризм у певних містах Іспанії. І тут можна можемо знайти деякі важливі висновки, наприклад. Наприклад, з'ясувалося, що навіть якщо додати декілька абзаців тексту та одну якісну фотографію до статті у Вікіпедії про місто, то кількість ночівель в готелях міста іноземних туристів зростає в середньому на 9% впродовж туристичного сезону Іспанії. Тобто, ми бачимо це дослідження не стосувалося вікімандрів. Але ми можемо, ми розуміємо так, що вікімандри це те, що безпосередньо стосується туризму. І його власне основна мета, чому, чому заснували, чому створили цей проєкт. Тому що туризму хотіли приділити окрему увагу серед вікіпедійних проєктів. І власне роль. Не тільки Вікіпедії, а й роль вікімандрів, покращення статей у вікімандрах, наповнення їх. Тобто, скажімо, якщо ми маємо статтю про певне місто, так, яке потенційно може відвідуватися туристами, воно чи вже відвідується цими туристами, воно має туристичний потенціал. Якщо ми додаємо... Інформацію про розміщення, харчування, транспорт в цьому місті, звичайно, що ми підвищуємо видимість цього міста. Так, Вікіпедія, редагувати Вікіпедію це добре, але на мою думку треба звернути більше уваги саме на Вікімандри, і дуже шкода, що це дослідження не стосувалося Вікімандрів, тому що я бачу, що якби таке дослідження відбулося, я маю на увазі, якби воно стосувалося. Статей у вікімандрах, то ми б отримали схожі результати. Тобто, ми б побачили, що вікімандри також можуть позитивно впливати на розвиток туристичної галузі в певному місці. Але такого дослідження я не зустрічала, власне, суто про Вікімандри, так? Тому це такі. Здогадки. А далі е, бачимо, що вікімандри стають популярніші, вони стають популярніші у світі і е, уже починають запроваджувати е, такі додатки, так, які можна завантажити. Наприклад, е, служба Google Play пропонує уже нам англомовну і німецькомовну версії. А, чим хороші ці версії, вони офлайнові. Тобто тут е, ви можете їхати в автобусі, так? ви можете е, десь бути в якомусь місці, де у вас немає Wi-Fi, але у вас є цей офлайновий додаток, і ви можете переглядати інформацію е, в ньому, яка вас цікавить і яку ви можете знайти в цьому додатку. Е, це дуже зручно, але, на жаль, поки що немає україномовних таких додатків, а лише англійська та німецька мови. Ще декілька переваг, чому, чому вікімандри корисні для туристів, не тільки з точки зору інформації, яку ви можете там знайти. Інформація про е, житло, інформація про е, транспорт, е, про нічне життя, про їжу, і так далі. Так, це все добре. Причому це можна знайти як е, онлайн, так, тобто користуючись якимось девайсом, так і офлайн. І е, е, тут я хотіла би е, теж е, зауважити, що можна. Е, завантажувати pdf формати е, оцих статей, які є на вікімандрах. Це дуже зручно, ви можете роздрукувати цю статтю і взяти з собою у подорож. Е, я, мабуть, покажу, як це працює. От е, зайду на сторінку вікімандрів. Так, не бачу пошуку. Ага, добре. От, скажімо, візьмемо ту ж статтю про Київ. Ось тут з лівого боку ви можете бачити, отут, де друк експорт, є завантажити як PDF». Ми можемо скористатися цією функцією і завантажити статтю про Київ. Так, Ось е, в такому вигляді вона у нас буде. Але ми можемо, е, можливо, вона має ще певні пробіли, можливо, там є недозаповнені розділи, але е, досить багато все ж таки є наявно інформації, тому ми можемо нею користуватися, навіть не маючи е, онлайн-зв'язку. Ще які переваги. У вікімандрах є така функція управління вашою книгою. Досить цікава, можу перейти на неї зараз. Тобто ви можете зберігати в себе певні сторінки, які вас цікавлять. Пізніше ці сторінки будуть у вас відображатися у pdf форматі і ви зможете в перспективі їх роздрукувати. Тобто, якщо ви увімкнете собі цю функцію, так, то е, вона у вас буде відображатися, е, оця можливість додати певну сторінку до цієї книги, вона буде відображатися, коли ви будете переходити на ту чи іншу сторінку, на і мандрах саме. Так. Ще що таке важливе з переваг, які мають вікімандри, це планування подорожі. Без сумніву хороші статті. У вікімандрах є певна градація статей, тобто є статті зразкові, є статті повні, є статті придатні. Якщо ви користуєтеся, наприклад, зразковими чи повними статтями, то цілком імовірно, що ви знайдете все необхідне для планування вашої подорожі, вікімандри це також можливість поділитися власним досвідом як мандрівника. Тобто ви маєте реальну можливість писати щось, що ви побачили на власні очі, що ви почули. Так, ви можете про це писати, але тут є один нюанс: це не соцмережі. Так? тобто Тут ми не пишемо, скажімо, те, що сталося з вами в якомусь місці в певний час, тобто ми якісь пригоди свої не описуємо. так? А ми ділимося тим, що перспективно може використати людина, яка теж буде відвідувати це місце е колись, так тобто ви маєте е для неї це робити. І, взагалі, основне правило Вікімандрів це е мандрівник, перш за все. Тобто, е мандрівник це головна е людина, для якої ми це все робимо, для якої ми створюємо ці статті. Про це треба завжди пам'ятати, коли ви пишете. Тобто, цій людині не буде, скоріш за все, цікаво читати про ваші пригоди. Так само цій людині не буде цікаво читати об'ємні матеріали про ту чи іншу пам'ятку чи історію так, цього місця. Ця людина вона шукає практичну інформацію, яку може швидко застосувати. Так, Якщо вона шукає щось інше, то вона повинна знаходити це на інших ресурсах, а не на вікімандрах. Так само є ще один аспект, важливий інформація для маломобільних груп населення. Я би хотіла, щоб у вікімандрах більше звертали уваги на цю інформацію. На жаль, вона доволі, доволі погано представлена. Тобто, якщо у вас є інформація, про якийсь музей, наприклад, так, чи про якесь кафе, так, які, в принципі, пристосовані для того, щоб приймати, наприклад, людей з інвалідністю, так, про це варто писати. Про це можна писати в описі до цих об'єктів. Я покажу, як це можна робити згодом. Тобто, там, де у вас буде опис об'єкта, не соромтеся, пишіть про це. Тобто, не обмежуйте себе в корисній інформації, а це е, дійсно дуже важливо привертати увагу до маломобільних груп населення, зокрема до е, людей з інвалідністю, які також мають право відвідувати всі ці місця, які, які відвідують інші люди, так тобто, які не належать до цих груп. Е, це проблема не тільки україномовних вікімандрів. Мені здається, що ця проблема присутня загалом на вікімандрах. Це англомовна версія вікімандрів. І, чесно кажучи, принаймні те, що я переглянула, то я не побачила такої інформації. Так, є інформація, наприклад, про. Веганський, веганські заклади. Так? Але от саме для, наприклад, людей з інвалідністю, місця, які можна відвідувати, які придатні для цього, немає, на жаль. І це, до речі, у Вікімандрах є ще такий тип статей, називається загальні теми. Загальні теми це статті, які, які не прив'язані до якогось географічного об'єкта. І це теж можна там висвітлювати От ці питання, які стосуються е, туризму для маломобільних груп населення. Якщо ви володієте такою інформацією, якщо ви розбираєтеся в доступності в універсальному дизайні, е, ви можете про це писати цілком імовірно, що хтось, е, хто писатиме е, статтю про якесь певне місце, е, ознайомившись з вашою статтею попередньо так. Додасть цю інформацію е, до своєї статті, так? якщо е, знайде такі, такі кейси успішні, так? коли е, скажімо, простір, середовище облаштоване до, відповідно до вимог універсального дизайну, чим не є вікімандри, це теж дуже важливий аспект. Не треба ототожнювати вікімандри з різними. Е, з різними ресурсами, якими вони не є. Так? Ну, наприклад, Вікімандри не є якимось щоденником, так, не є особистим сайтом. Я про це вже частково згадувала, так, тобто ми пишемо в першу чергу для мандрівника: якщо в нас, в принципі, кожна сторінка на Вікімандрах має додаткову сторінку обговорення, так? де в принципі можна. Писати е, різні коментарі, але бажано, щоб ці коментарі стосувалися безпосередньо покращення цієї статті, а не якихось вражень про е, це місце. Так? Тобто сторінка обговорення вона призначена перш за все для покращення основної статті. Е, так само це не енциклопедія, е, це не атлас, так? це не портал. Якийсь не веб-каталог. Взагалі, якщо говорити про зовнішні посилання, яких є багато, наприклад, у веб-каталозі, то вікімандри у вікімандрах не заохочують використовувати багато зовнішніх посилань. Переважно вони внутрішні, тобто ви можете в своїх статтях посилатися на, скажімо, інші мовні версії, так, вікімандрів. Я пізніше теж покажу цей е, шаблон, як він виглядає. Так само е, так звані інтервіки, коли ви посилаєтеся на, наприклад, статтю у Вікіпедії е, про якийсь певний об'єкт, який е, у вас е, теж про який ви згадуєте у вашій статті. Так, тобто, ви можете давати посилання на нього. Е, що стосується зовнішніх посилань, то це тільки офіційні вебсайти е, певних. Е, Компаній, аеропортів, наприклад, туристичних офісів, так, це може бути, але це має бути дійсно офіційний вебсайт. Так, ще стосовно відмінностей між Вікімандрами і Вікіпедією, як я вже сказала, це не одне і те. Часто плутають певні риві, але треба пам'ятати про відмінності. Примітки і джерела можна не додавати у вікімандрах вони не обов'язкові. Точніше, їх взагалі там, в принципі, і не потрібно, як і зовнішні покликання, хоча вони можуть бути. Колоритніша мова. Так, Мова вікімандрів жива, вона далеко не така, як енциклопедична мова, яку використовує Вікіпедія. На вікімандрах досить багато уваги приділяють фотографіям, тобто можна зустріти дуже добре проілюстровані статті. Зокрема, там дуже важливі ці панорамні банери. Можливо, ви вже звернули увагу, коли дивилися на статті у вікімандрах. Вони всі передбачають наявність цього е, фотографії, яка демонструє, скажімо так, Основне щось основне, що, що ви хочете е, показати так, е, в цьому певному місці, або ч, е, щось таке, що дійсно заслуговує на увагу і що демонструє туристичну привабливість цього місця. А у Вікімонтрах відсутня функція автоперекладу, хоча перекладати можна, Тобто можна користуватися Google-перекладачем. Цілком, але теж треба додавати шаблон-переклад. Про мандрівник насамперед я вже згадувала. Географічна ієрархія і географічний зв'язок обов'язкові. Тобто, якщо ви створюєте статтю, наприклад, про якийсь регіон України, ви там також автоматично створюєте посилання на статті про країни, перепрошую. Прошу, якщо ми говоримо про мегарегіон світу, так, наприклад, макрорегіон світу, то ми створюємо країни відповідно. Якщо ми говоримо про Україну, то ми про області створюємо статті, так, які входять до певного регіону, і так само про міста, які входять до, до цього регіону чи до цих регіонів, а, поради. Так, поради ви знайдете тільки у вікімандрах, у Вікіпедії ви цього не знайдете. Ну і, звичайно, готовий кістяк статей цього немає у Вікіпедії. Цей кістяк він також і сприяє тому, що загалом обсяг статей є більшим на вікімандрах. Ну, це в випадку, якщо всі розділи заповнені, тому що, як ми бачили, ці кістяки вони досить такі. Різноманітні. Крім географічної ієрархії, на вікі-мандрах є тематична також ієрархія, так би мовити, так? тобто є статті, присвячені певним подіям. Ну, скажімо, навіть не статті, а в окремих статтях є аспекти, так тут правильніше казати, аспекти, присвячені подіям, присвячені розміщенню, шопінгу, харчуванню, безпеці, атракціям і транспорту. І якщо, наприклад, ви вивчаєте туристичну характеристику країн, я, до речі, це роблю в межах однієї з моїх дисциплін, то це дуже добре, тому що це якраз таки корелюється з цим, з цією туристичною характеристикою країни. І, і в мене, до речі. Часто студенти якраз таки редагують статті у вікімандрах, які є в межах країн написані. Так далі хочу звернути вашу увагу теж на різні типи статей у вікімандрах. Треба пам'ятати, що це не тільки туристичні дестинації, тобто це не тільки, скажімо так, міста. Не тільки населені пункти, це також різні маршрути, це аеропорти, це розмовники і загальні теми. Бажано, коли ви щось хочете створити у вікімандрах, не відхилятися від цієї типології. Також треба пам'ятати, що не кожний географічний об'єкт і не кожний маршрут може стати темою окремої статті. Так само не прийнято створювати сторінок для окремих готелів, ресторанів або визначних пам'яток. Статті мають бути самодостатні, так? тобто їх можна роздрукувати і взяти з собою і використовувати. Вони не повинні бути надмірно довгими, окремі розділи так? не повинні бути надмірно довгими. І якщо у вас є сумніви щодо створення нової статті, то можна спочатку обговорити це у кнайпі. Кнайпа — це таке середовище, яке теж можна знайти на основній сторінці Вікімандрів, де можна задавати запитання. і Обговорювати доцільність створення тої чи іншої сторінки. Це статті з найбільшою кількістю редагувань. Я взяла перші 20, Так, Це україномовні вікімандри. Можемо бачити тут представлені і міста, наприклад, Севастополь, розмовники, польський, англійський. Так, є деякі райони, бачу, представлені. І навіть а аеропорт, так тобто це е, ну з більшою, більшим списком так можна познайомитись за цим посиланням, але без сумніву, так, туристичні дестинації це є основний е, наш е, тип статей, тобто континенти, частини світу, макрорегіони, країни і регіони в межах країн. Міста, райони міст. Ну про райони міст йдеться тільки тоді, коли ми говоримо про велике місто Мегаполіс, заповідники, національні природні парки. Тобто, от це ті туристичні дистинації, які, про які можна писати на вікімандрах. І я тут додала приклади таких статей, які вже існують в україномовних вікімандрах. Так, тобто, наприклад, є стаття про Францію, ви можете собі пізніше перейти і переглянути її. Або вже зараз це зробити. Так, тобто є такий регіон, як Каталонія, стаття про нього, Белбуда теж це окремий регіон Будапешта, є заповідники, так, Карпатський біосферний, наприклад, заповідник, Національний природний парк Синевир. Це вже створені статті, так, які існують у бікімомандрах. Існує. Така, ну, я скажу, не проблема, але певний спірний момент щодо містечок і сіл. Чи варто створювати про них окремі статті? Моя відповідь так. Однозначної відповіді немає, і принаймні я не зустрічала її, але я вважаю, що так, про них треба писати, якщо вони викликають інтерес для туристів. Потенційно про них може бути достатньо корисної інформації, це теж важливо. Тобто ви можете започаткувати статтю про певне містечко чи е е село, так? але якщо ви не можете наповнити цю статтю, якщо ви не можете наповнити хоча б оці розділи, які ви бачите на цьому слайді, так? як дістатись, що відвідати, чим зайнятись, де поїсти, де зупинитись. То е, треба подумати ще, так? тобто задуматись, е, чи е, варто створювати прямо зараз, можливо, треба ще е, пошукати інформацію. Можливо, е, в принципі, можна залишити деякі розділи пустими, є шанс, що хтось інший наповнить їх. Це дуже добре працює у вікімандрах: оця спільна робота над статею, в принципі, як і у Вікіпедії, теж. Тобто, якщо ви чогось не написали. Це може бути написано кимось, так, хто знає про це. Ну, і тут я навела певні приклади, комарно славське оброшене. Ну, взагалі, наприклад, оброшене – це село неподалік від Львова, і так воно має свою окрему статтю на вікімандрах і досить непогано написано. І, власне, комар. Це місто, звідки я родом, і я зараз продемонструю вам приклад Кумарна, так, приклад цієї статті, що там не так і що ще можна робити. Але перед цим зауважу: комарно є центром територіальної громади комарнівської. Загалом про територіальні громади у мандрах статей немає, але є такий розділ, що відвідати. Так, ми можемо там писати про околиці. Околиці, тобто те, що знаходиться, ну, скажімо так, не в самому комарні, але відносно поруч. І на мою думку, це треба робити. Тобто, обов'язково, коли ви пишете про якесь містечко, ви, особливо, якщо воно є центром громади. Обов'язково додавайте околиці, тобто привертайте увагу до інших сіл, які теж мають щось цікаве, що вони можуть використовувати як туристичний ресурс, тобто те, що може приваблювати туристів. І я от відкрию зараз Комарну. Ось. До речі, цю статтю започатковувала ще моя студентка, я вже пізніше це побачила, Ось, але вона потребувала досить таких суттєвих покращень. Тут частково я вносила ці покращення, частково інші вікіпедисти, зокрема, Віктор Семенюк, я бачила, тут редагував досить суттєво. Отже, що ми маємо тут? Ми можемо вже бачити, що, наприклад, розділ чи підрозділ, так, історія є досить великим. Це не є правильно. Тобто, цей розділ він зазвичай має містити такі ключові дати, пов'язані з цим місцем. Не точно не так багато інформації. Тобто над цим ще треба працювати. Тобто ми маємо вибрати... Дуже важливі речі, дуже важливі історичні факти, і залишити їх, але це не має бути розписана історія дуже детально. Так само клімат, про клімат тут теж можна було б дописати, саме в розділі зрозуміти. А в розділі як дістатись ми бачимо, що є інформація про літаком, потягом. Автомобілем, автобусом, і ми розуміємо, що е, кораблем, е, ну, в принципі, це не має сенсу у, випадки, у випадку комарна, тому ми можемо видалити, видалити це. Ось ми натискаємо. Е, можна, в принципі, тут натиснути. Так, редагувати код. Так, і ми можемо кораблем забрати. Тобто, якщо є такі е, аспекти, які, е, ну от просто навіть з точки зору логіки, вони не підходять для цього місця, їх можна видаляти, Так? Треба пам'ятати, що цей кістяк, він е, для всіх однаковий, так? але не завжди він е, є оптимальним для того чи іншого місця. Е, так само я от переглядаю. Е, що відвідати, так? і бачу, є околиці, так? тобто вже, наприклад, село Кліцько, де є дуже чудова дерев'яна церква, церква, вона згадується тут. Тобто, ті, хто читатимуть статтю про комарно, звернуть увагу і на цю церкву в селі Кліцько, яке знаходиться неподалік від комарно. Також, наприклад, я знаю, що є палац Балів, дуже відомий. Ну, він, скажімо так, не дуже відомий, але він дуже гарний. Це дуже цікава пам'ятка, і його тут немає. Він знаходиться теж відносно недалеко, я можу додати. Отут я натискаю Додати нове місце. Я отримую ось таку табличку, так, де я можу внести, все ж, принаймні, все, що я можу заповнити, я заповню про це місце. Ну, наприклад, назва «Палац Палів». Так. Адреса, я можу написати, що це село Тулиголове, так? тому що я знаю, що саме там знаходиться цей палац. Як дістатись? Ну, скажімо, мені відомо, що автомобілем можна дістатись, ну, скажімо, з Комарна. Це орієнтовно 15 хвилин. Так, е, номер телефону. Так, я можу тут, е, в принципі, е, внести номер телефону е, людини, яка е, має стосунок до цього палацу, так? Тобто я знаю, тому що я в цьому палаці була. Так, я, е, скажімо так, живу в цій громаді і я можу це зробити. Е, тобто, мені навіть не потрібно шукати десь в інтернеті цю інформацію, я можу. Це зробити прямо зараз. Так я виписала цей номер? Так. Добре? М. Так, я знаю, що стаття про палац балів є у Вікіпедії, тому тут, де пише Вікіпедія, я пишу палац балів. Звідки мені це відомо, тому що я створювала цю статтю у Вікіпедії. Елемент вікіданих. Треба перевірити Вікідані, чи є присутній палац балів там. Вікідані – це ще один вікіпроєкт, відомий. Я от спробую палац балів. Вести. Так, щось мені видає. Так, є присутній палац балів, бачите, в селі Толиголову. Я можу скопіювати оцей е, номер. Цей номер має кожен елемент у вікіданих. Так, і я можу додати його сюди. Так. А тут де опис місця, я можу написати, що це палац у стилі французького неоренесансу, так, збудований. Наприкінці 19 століття. Можу ще додати, що занедбаний. Так, це я знаю, тому що я там була, він дійсно занедбаний. Ось тут де тип, я можу обрати відповідний так? тип, це в нас є що відвідати. Стосовно координат, ну, можна тут, бачите, тут я деякі пункти пропускаю, просто зараз вони мені невідомі, хоча їх можна в, в перспективі знайти в інтернеті, так? тобто навіть той же ж імейл людини, з якою можна зв'язатись. Так само сторінки, можливо, є, якісь створені в соцмережах, це теж можна додавати. Далі я маю додати широту і довготу. До речі, це дуже важливо для вікімандрів. У вікімандрах Координати це один з ключових принципів. Я попробую через Вікіпедію. Отже, я у Вікіпедії введу палац палів. У Вікіпедії можна теж зручно знаходити координати. Ось. Ось тут вони в мене є. Я можу їх ось в такому форматі переглянути. Так. І я можу додати широту і довготу. До речі, чомусь оця функція, <кій> оця функція Find on map, тобто знайти на карті у мене не працює. Я не знаю, я пробувала, але не виходить, тому я шукаю окремо. Так, стосовно графіку, мені невідомо, але відомо стосовно цін, знаю, що це безкоштовно. Тобто, відвідати цей е, палац можна безкоштовно. І я натискаю надіслати. Так, бачите, у мене з'явився палац балів. От, оцей номер 9 я можу на нього натиснути, і я побачу його на так званій динамічній карті. Динамічні карти це одна з важливих рис е, е, Вікімандрів. Ось вона є тут. Цей фрагмент, і на цьому фрагменті вже є нанесені всі ці пункти. Тобто оці номерки 1, 2, 3, 4, вони не просто так наводяться, вони... це фактично є посилання на карту. Так. Наприклад, я можу ще додати інформацію про от, де зупинитись, так? Де зупинитись, я, я знаю, що є ще один готель. Тут написано про один готель. Я знаю, що є ще один готель, я можу додати про нього інформацію, але я думаю, що можливо зараз цього робити не буду, оскільки в мене не так багато часу. Тут принцип той самий. Тобто я можу додати нове місце, це в розділі де зупинитись. Так? Я додаю і тут все те саме. Єдине, що якщо це готель, так, це готель-ресторан, то я точно не знайду його у Вікіпедії, я точно не знайду його у Вікіданих. Я можу знайти координати в Google Maps, наприклад. Так, і додати ці координати сюди. Координати дуже важливо додавати. Вони повинні бути обов'язково. Так, добре. Я повернусь до презентації. У нас просто обмежений час, тому я е, не можу дуже багато часу приділяти, але сподіваюся, ви побачили, що це робиться дуже просто. Ця тобто, інформація додається е, доволі легко. Інформація про об'єкти, інформація про готелі, ресторани, де можна зупинитися, де можна харчуватися. Кожен тип статей у вікімандрах має свій базовий шаблон, так званий кістяк. Я даю теж посилання на них, ви можете перейти. Е, можна їх копіювати теж і використовувати. Хоча, як я вже вам показала, коли ви створюєте нову статтю, можна просто натиснути на е, цю назву, яка світиться червоним кольором, і автоматично вибрати кістяк, не обов'язково е, це робити звідси. Але просто щоб порівняти, е, які бувають шаблони, ви можете е, перейти собі. Тут також є Мехіко-Аеропорт, е, стаття, яка вже є у вікімандрах українських. Ось такі картосхеми регіонів теж часто зустрічаються у вікімандрах. Вони переважно зустрічаються в статтях про макрорегіони і країни, тому що країна ділиться на певні регіони, як, от, наприклад, Україна. Так? Тобто в нас оцей поділ прийнятий за основу у вікімандрах. Тобто є західна, центральна, східна, південна і Крим. Це базовий принцип, який прийнятий у вікімандрах. Який використовується, але треба пам'ятати, що у вікімандрах взагалі досить рідко звертають увагу на адміністративний поділ. Тобто, якщо є регіон, наприклад, Карпатський регіон, так, який охоплює частини різних областей, тобто він, в принципі, може теж заслуговувати на окрему статтю, тому що він є популярним в туристичному плані. Так. І, власне, Тут ще декілька правил стосовно статей, які є у Вікімандрах, і стосовно започаткування нових статей. Стаття у Вікімандрах не може існувати сама по собі, вона має бути пов'язана з вже існуючою. Так. Тобто, я, я вже вам казала, якщо це місто, то обов'язково має бути зв'язок з країною, має бути зв'язок з регіоном. Далі, знову ж таки, як можна створити, я вже казала. Створити посилання на цю сторінку вже з наявної сторінки. Так. І навіть якщо у вас є мало інформації на початку, ви можете автоматично додавати шаблон до нової статті і потихеньку його наповнювати. Можливо, хтось вам допоможе. Так? Далі, про що можна писати в цих розділах? Я зібрала деякі такі. Аспекти, так я вважаю, що вони повинні бути представлені в цих розділах, але я всюди пишу тощо, так тому що е, я розумію, що може бути ще щось, що ви я не назвала. Можливо, ви називаєте так, можливо, ви креативно будете писати вашу статтю і ще щось е, допишете, важливе для мандрівника. Так, ну, наприклад, розділ зрозуміти, так ми пишемо про розташування. Кількість населення зазначаємо переважно. Дуже коротка історична довідка і коротко про клімат. Як дістатись? Всі можливі види транспорту, якими можна добиратись до цього місця. Також можна давати інформацію про квитки, вокзали, автостанції, автошляхи. До речі, для автошляхів взагалі є окремий шаблончик, який теж можна додавати. Там Тоді назва цього автошляху буде відображатися кольором. І можна буде перейти на зображення, яке стосується саме цієї, цього класу доріг. Так? Транспорт, тобто йдеться про внутрішній транспорт, як можна пересуватися містом. Пішки, громадський транспорт, оренда автомобіля, що відвідати пам'ятки, зокрема, ті, які охороняються ЮНЕСКО. До речі, якщо, от, наприклад, взяти у вікімадрах вести, ну, скажімо, Париж візьмемо. То ось тут з правого боку, зверху, ви можете бачити значок Світової спадщини ЮНЕСКО. Так, ви можете бачити тут теж, що ця дестинація була дестинацією місяця, коли в, в певний час тому. І так само можна знайти посилання на. Динамічну так звану мапу. Ось якщо натискаємо, так ми переходимо на цю мапу, яка стосується Парижу. Далі, тобто, якщо є такі пам'ятки, звичайно, про них пишуть перш за все, потім про інші теж музеї, екскурсії, і, звичайно, не забуваємо про околиці, так, особливо, якщо ми пишемо про центри громад. Чим зайнятись? Це може бути відвідування парків, храмів, фестивалів, театрів, спортивних івентів, що купувати, банкомати, обмінні пункти, банки, ринки, торгові центри, супермаркети, сувеніри. Тобто це не означає, що ви про все це маєте написати. Це просто дає вам вибір. Так? Тобто ви можете написати про щось з цього, про що у вас є інформація. Що поїсти. Мережі закладів швидкого харчування, кафе, ресторани і так далі, де розважитись, де зупинитись, де навчатись. Ну, оцей пункт розділ, де навчатись, часто ігнорують. Тут можна писати про якісь мовні школи. Якщо ми говоримо про міжнародний туризм, то це важливо, так? тобто місця, де можна вивчити, ну, скажімо, українську мову. Бібліотеки, різноманітні майстер-класи, зокрема гастрономічні, дуже цікаві, якщо є як заробити. Так? тобто стосовно особливостей працевлаштування в цьому місті, Чи є присутні, наприклад, офіси міжнародних фірм, застереження. Ну, це про злочинність, військові конфлікти, погані дороги. Як вирішувати проблеми? Ну, наприклад, проблеми зі здоров'ям. Так, можна написати про медичні заклади. Аптеки і зв'язок, пошта, телефон, інтернет. Далі кілька таких рекомендацій, що можна користуватися, якщо ви пишете про місце, де ви ще не були. По-перше, ви можете перекладати статті з інших мовних версій Вікімандрів, особливо, якщо це зразкова або повна стаття. І, переклавши частину статті, не забувайте додавати шаблон-переклад. Ось я дала на нього гіперпосилання, ви можете подивитись. Вікіпедією можна теж користуватися, так? особливо коли ми пишемо про розділ Зрозуміти і що відвідати. Так, ми можемо користуватися Вікіпедією, але не забуваємо про перефразування тексту і заборону на копіювання тексту. Офіційні веб-сайти туристичних офісів, так, їх можна додавати, посилання на них можна давати, наприклад, в розділі Зв'язок, компанії, аеропорти, пам'ятки і сторінки в соцмережах теж можна. можна ними користуватись іншими путівниками, зокрема, той ж, наприклад, Booking, так, де можна зустріти відгуки клієнтів. Ну і, звичайно, карти. Наприклад, Google-карти, фотографії, наприклад, на вікісховищі вони нам дають теж інформацію про те, що знаходиться поруч, і про що ми можемо теж написати, що можемо додати, зокрема, в розділ Куди рухатись далі. Так? Ну, наприклад, після комарна, куди рухатись далі. Так? Ми можемо поїхати в Дрогобич, наприклад, або в городок, які теж є дуже цікавими з точки зору туризму містами. Е, наступний е, тип е, статей у вікімандрах це маршрути. Е, і тут я теж вам даю посилання на різні е, типи цих маршрутів. Так е, різновиди, скажімо, тобто є, е, наприклад, популярні туристичні маршрути. Ну, це, напевно, найкраще представлена е, категорія статей, взагалі, якщо говорити про маршрути, так е, в україномовних вікімандрах та й не тільки в україномовних. І тут я наводжу приклад золотої підкови на Львівщині. Так, тобто Тут, коли ми говоримо про популярні туристичні маршрути, ми маємо на увазі ті, які дійсно є розробленими, впровадженими, так, Тобто там є екскурсії, які пропонуються. І ви можете теж відразу подивитися, як виглядає шаблон, який треба заповнювати, коли ми говоримо про популярний туристичний маршрут. Так, тобто ми даємо загальну інформацію про те, що є е, деякі замки, так, які включені в цей маршрут: Олеський, Підгорецький, Золочівський і Свірський. І ми е, далі рухаємося, е, наприклад, до е, пункту підготуватися, е, як дістатися. Так. І що дуже важливо в статтях про маршрути, це пересування. Тобто, ми маємо описати наш е, маршрут, так як він. Побудований традиційно, так? оскільки він є популярним туристичним маршрутом, відповідно, точно його використовують туристичні фірми, туристичні оператори. Маршрут має мати так звану нитку і добре опрацьовану транспортну складову. Це не може бути просто набір точок. Є ще так звані тематичні маршрути, присвячені чомусь окремому, окремому якомусь аспекту, так? наприклад, пам'яті Івана Миколайчука. Оглядові маршрути по великих містах, наприклад, 17 століття в серці Львова. А є ще маршрути. Які корелюються з транспортними магістралями, які в той же час є якимось історико-культурним надбанням, але в україномовних вікімандрах я не знайшла прикладу такої статті, на жаль. Загальні теми, бачите, теж я про них згадувала. Тобто це ті теми, які важливі для туриста, але вони не мають прив'язки до якогось географічного об'єкта. Наприклад, список спадщини ЮНЕСКО, список бюджетних авіакомпаній, інтернет ресурси для мобільних приладів. Ну мається на увазі інтернет-ресурси саме туристичні. Далі розмовники. Розмовники це теж дуже цікавий, дуже цікавий тип статей. Загалом зараз в україномовних вікімандрах є 20 започаткованих розмовників. Знову ж таки, ви з ними познайомитесь: це англійський, німецький, китайський, кримськотатарський. Я навела, як приклади. Так? До речі, кримськотатарський я започаткувала нещодавно, тому що я вивчаю цю мову. і мені захотілося створити. Розмовник саме кримсько-татарської мови. Що входить до розмовника? Це короткий огляд мови цієї, так про яку ви пишете: сфера її використання, алфавіт, будь-яка загальна інформація про цю мову, далі опис алфавіту, примітки щодо вимови і список фраз. Оце що дуже практично, і що використовується туристами. Фрази. Там є не тільки переклад, а є також транскрипція. Так, це 20-й слайд, ми можемо перейти. Так? Ось так виглядає кримсько-татарський розмовник. Звичайно, я ще не встигла додати усі фрази, так, але частину додала. Тобто є різні фрази з різних типів, є основні фрази, фрази, які стосуються різних життєвих ситуацій. І є також кістяк, шаблон. Розмовника, яким можна користуватися. Стосовно стилю тексту у Вікімандрах, я теж дуже довго формувала цей слайд, так? тобто хотіла зібрати всі такі основні тези, які стосуються саме стилю, що важливо, коли ви пишете статтю у Вікімандрах, треба уникати займенників першої особи, так? тобто ми не пишемо, що я відвідую, я йду. Так. так само такі фрази, як я думаю, мені подобається, на мій погляд, вони не пишуться у вікімандрах. Наказовий спосіб теж варто уникати, приходьте до ресторану. Наприклад, так само найвищі ступені і слова, які є перебільшеннями наприклад, приголомшливо, чудовий готель це фрази, які. Ну, скажімо так, не варто вживати, коли ви пишете статтю про Вікімандри, у Вікімандрах, перепрошую, про щось. Формат списків. Коли ви пишете статтю, пам'ятайте, що списки є дуже важливими. Тобто ви маєте створити список того, що можна відвідати, того, що... того де можна переночувати, де можна поїсти. Так? Оці списки дуже важливі. І дуже важливо, щоб вони були оформлені, отак, як я вам показувала, так? Тобто з координатами, з посиланням на статті у Вікіпедії, у Вікіданих, щоб було посилання на них у Вікіданих. Тобто це важливо. Шаблони-кістяки дуже важливі. Тобто Ви можете за потреби трошки змінити цей кістяк, але бажано, щоб він у вас залишався таким, яким він є. Велика кількість гіперпосилань не вітається у вікімандрах. Міжмовні посилання треба додавати. Ось тут є. Якщо ви редагуєте через код, є ось таке посилання, де вказується код мови і назва статті. І ця іншомовна версія буде відображатися з лівого боку, там де є панель інструментів. Інтервікі, тобто посилання на статтю у Вікіпедії, наприклад, або в інших вікіпроєктах. Зображення. Так, я вже казала, що зображенням приділяють досить багато уваги у вікімандрах, але це переважно пейзажі, види міст, вулиці, певні будівлі. Тобто людей не варто показувати. Ну, хіба що ви зображуєте якісь карнавали, процесії, народні світа. Так само банери, про які я згадувала, так? оці такі. Великі зображення зі співвідношенням сторін 7 до 1 і високою роздільною здатністю. Вони теж бажано, бажано щоб вони були присутні у вашій статті, динамічні карти, тобто, щоб можна було натиснути на об'єкт і побачити його на карті разом з іншими об'єктами. І це в правому верхньому кутку варто дивитися, шукати цю динамічну карту. Теж, бачите, такий шаблон використовується MapFrame. На самому початку, коли ви редагуєте статтю, треба додати цей шаблон. Геошаблон використовується обов'язково, де ви вказуєте широту і довготу місця. І шаблон для автошляхів, який я згадувала, теж використовується. От є Він тут. теж. А далі я хотіла би перейти до того, як можна все, все це використовувати у навчанні так, все, про що я говорила. А, можна використовувати різні формати. Тобто, ви можете спочатку організувати тренінг офлайн, наприклад, для ваших студентів, якщо є можливість, або вебінар онлайн, якщо немає можливості офлайн. А ви маєте. Поставити перед собою якусь мету, навіщо ви це робите? Ви хочете щось поглибити? Наприклад, я хочу поглиблювати знання з тих дисциплін, які я викладаю. І мені подобається, що у Вікімандрах і у Вікіпедії є те, що дозволяє мені ці знання студентів поглибити. Після цих тренінгів, цих вебінарів ви можете організовувати віків вишкілів, так званий, так? Тобто Протягом певного часу дати можливість студентам щось зробити у вікі-мандрах, покращити якусь статтю з певної тематики. Так само можна використовувати завдання у форматі домашніх завдань, завдання під час самих занять, можна організовувати віки школи, літні, зимові, весняні. І так само можна, якщо у вас є краєзнавча практика, якщо у вас такий елемент практикується в навчанні, то, наприклад, в нас він є, то звіти про цю краєзнавчу практику, коли студенти дійсно подорожують, можна побудувати на основі на використання саме вікімандрів. Дуже важливо правильно оцінювати цей внесок, тобто те, що виконують студенти. Потрібно звертати увагу, звичайно, на стиль, стиль путівника, актуальність цієї інформації, яку вони пишуть, нейтральна точка зору, ну і, звичайно, дотримання авторських прав. Коли мої студенти редагують Вікіпедію, то ми ще дуже звертаємо увагу на скажімо, джерела, щоб вони були присутні, обов'язково ті, якими вони користуються ну, у вікімандрах, цього не потрібно. А, і я хочу вам порекомендувати ось цю е, платформу Programs and Events Dashboard. Це е, дуже хороша платформа, насправді, ось так вона виглядає. Тут не треба теж реєструватися якось додатково. Так? Тобто, це е, такий ресурс, який е, працює. На основі реєстрації у Вікіпедії. Тобто, якщо ви там зареєстровані у Вікіпедії, ви сюди просто заходите і ви маєте тут можливість створити ваш захід. Ну, наприклад, цей Вікітренінг мій для студентів, який я робила 26 квітня 2023 року, я ось тут, де редактори, можу побачити учасників, так? Тобто я зібрала попередньо нікнейми моїх студентів, внесла їх сюди. Тут є така функція додати або вилучити редактора. Тут можна призначати самі завдання, тобто я можу бачити сторінки, які редагують мої студенти, і можу бачити їхній внесок, тобто кількість доданих символів. Тут ще також є можливість. Бачити завантаження. Так? Тобто, якщо, наприклад, вони додають якісь свої зображення, до віки сховища, а потім ілюструють статтю цим зображеннями, це я теж можу бачити. І загалом це також зручно, бо я можу, от, наприклад, натиснувши на Анастасію студентку, так, я можу переглянути, я бачу, що вона редагувала Велику Британію, я бачу, що вона зробила певний внесок, і я можу перейти на історію її внеску безпосередньо вже у вікімандрах. А тут вже ще, ще, напевно, детальніше все описано. Що вона робила? Ось, це дуже зручно, як на мене. Я рекомендую вам користуватися цією платформою. Так. І ще хочу. Вам запропонувати декілька ще таких способів, як можна, що можна пропонувати студентам в контексті використання вікімандрів. Можна пропонувати знайти на сторінці Вікімандрів статтю про їхнє рідне місто, село чи регіон. Так, тут є приклад Львів, ознайомитись з цією статтею, виправити недостовірну інформацію і додати. Цінні поради для туристів, тому що хто, як не ті люди, які живуть в цьому місті, селі чи регіоні, знають найкраще це місце. Започаткувати таку сторінку, якщо її ще немає, можна запропонувати знайти сторінку про місце, в якому студенти побували, або вони хочуть побувати, планують побувати в цьому місці. Так, можемо бачити тут приклад Асканія Нова і е, можемо перевірити відповідність тої інформації, яка є так, в цій статті, е, побаченому вже на місці. Так, і е, заповнити пусті елементи статті. Ну і, звичайно, започаткувати, якщо немає такої статті зовсім. Можемо запропонувати створити список з коротким описом, е, наприклад, популярних закладів харчування, культурних пам'яток е, в одному чи кількох населених пунктах. Ось, наприклад, е, список, де поїсти для міста рівне, як виглядає. І е, це, той, це той список, який я вам показувала, так там досить просто додається, але це також. Е, Якби змусить студентів також попрацювати з певними джерелами в інтернеті, і, зокрема, з картою, також потрібно там координати додавати, як ми вже знаємо, обов'язково. Далі можна знайти сторінку популярного туристичного маршруту або того маршруту, в якому вони брали участь. Так, доповнити один або більше розділів. До речі, цікаве завдання визначити тип маршруту, загальну протяжність, складність і додати ці відомості. Ці відомості додаються з правого боку зазвичай. Ось у нас є така табличка, де ми додаємо таку загальну інформацію, коротку, лаконічну, але дуже хорошу для сприйняття, коли ми відкриваємо статтю. І там якраз, якщо ми говоримо про маршрут, варто писати про тип маршруту, так, ну, наприклад, пішохідний, наприклад, форму цього маршруту, лінійна форма, чи кільцева і так далі. Можна також попрацювати з розмовником. Ви можете попросити знайти той, якийсь певний розмовник тої мови, яку вони вивчають, або хочуть вивчити, так, і там вже доповнити. Один або більше розділів, наприклад, пов'язаних з певними фразами, з поширеними темами, з поширених тем спілкування, наприклад, транспорт, числа, основні фрази, знайомство. І є такі завдання, які я пропоную незалежно від типу статті використовувати, так тобто можна виправити граматичні помилки, орфографічні, можна. Виправити текст, який не відповідає стилю вікімандрів, наприклад, він енциклопедичний, так? він не, не підходить для путівника. Можна додавати шаблони, можна проілюструвати статтю банером і фотографіями з вікісховища, перекласти фрагменти хороших статей, з мов, які знають студенти, наприклад, так? Ну, звичайно, можна користуватись теж перекладачем. І додати цей переклад. Тут я виділила деякі переваги і виклики використання вікімандрів для педагогів, з якими ви теж можете стикнутися. ну, З переваг це зручність оцінювання внеску, так? тобто ви оцінюєте за нікнеймами, ви бачите все, що роблять студенти. Ви можете давати цікаві завдання і комунікувати з вікіпедистами. Ну, наприклад, як я вже сказала, я запрошую вікіпедистів не тільки проводити тренінги, а й е, оцінювати роботи моїх студентів. Е, це досить е, зручно, і я також сама вчуся е, в них, дізнаюся досить багато, е, знаходжу відповіді на запитання, які мене завжди цікавили. Е, ну, з викликів, це, мабуть, е, те, що часто студенти роблять цю роботу лише заради оцінок. Е, Недостатня мотивація, щоб бути так званим довготерміновим вікіпедистом. так, тобто, щоб повернутися до редагування після завершення семестру, це дуже складно насправді сформувати цю мотивацію у студентів, не дотримання стилю, так з цим часто стикаємося, на жаль, і оцей час, який вам доведеться витратити. Так, це теж виклик, тому що е, це комунікація, е, якщо це, наприклад, віки вишкіл, який триває місяць, як в мене, так, коли студенти редагують, то протягом цього місяця я постійно з ними на зв'язку, і, звичайно, що це забирає багато часу. Е, але є багато переваг, наприклад, для самих студентів, для учнів, е, я їх теж спробувала виділити в, один такий, е, в одну таку схему. Це розвиток критичного мислення. Вони роблять щось корисне для суспільства, і вони зазвичай це розуміють добре. Це можливість написати про щось своє, про щось своєрідне, рідний край. Вони здобувають нові навички, тому що робота з медіавіки – це не так просто. Це її використовують різні сайти, не тільки Вікіпедія, не тільки Вікімандри, і це корисно, як на мене. Можливість поділитися своїм досвідом, така можливість. Сертифікати і сувеніри це те, що нам дає Вікімедіа Україна завжди після завершення нашої роботи. Спільна робота над статтею. про це я теж згадувала, коли ви не маєте дуже багато інформації про щось, так але хтось може вам допомогти з цією інформацією. Тобто, може доповнити ті розділи, які ви залишили пустими. Звичайно, спілкування з віків спільнотою студенти безпосередньо спілкуються з тренерами, тобто з вікіпедистами досвідченими, і я вважаю, що це дуже позитивно як для студентів, так і для самих вікіпедистів. І я, мабуть, буду завершувати. Буду вам дякувати, але в мене ще на завершення є таке відео коротесеньке, я би хотіла вам його показати. Не знаю, чи вийде зі звуком, але спробуємо. Я попросила своїх студенток, які редагували вікімандри минулого року, попросила сказати, що це їм дало. Ну, десь так приблизно виглядало моє запитання. Ось, І вони записали відео коротеньке. Я тоді зупиню презентацію. І спробую поширити. Не знаю, правда, чи буде вам чути. Нового навчального року я мала можливість взяти участь у редагуванні статті від Вікімандру, і це для мене був досить новий досвід, адже раніше подібною діяльністю я не займалася. І можу повністю сказати, що це було корисно, адже тепер. У будь-який момент, якщо я знайшла якусь цікаву інформацію, хочу з нею поділитися людьми, я можу просто зайти у Вікімандру та відредагувати певну статтю. І це досить корисно. Минулого навчання року я взяла участь у редагуванні статті Вікімандри. Це для мене був новий та цікавий досвід, а саме редагувала статтю про країну Швейцарії. Була дуже сильно здивована, що так легко можна відредагувати будь-яку інакшу статтю, знаючи цікаву інформацію. Сподіваюсь, ми будемо, буду використовувати свій досвід. Добрий день. Я гранату Мені Дуже сподобався тренінг. Спеціаліст усе детально пояснив та зацікавив мене своїми розповідями. Інформація була дуже корисна та цікава, тому я дякую Мар'яні Ігорівні за таку можливість. Всім привіт, мене звати Настя. Я навчаюся на другому курсі львівської політехніки на турист мого року я мала цікавий досвід, я редагувала від мандри, а саме статтю про Велику Британію. Насправді я не очікувала, що це настільки просто і що кожен з нас може це зробити. Весною Насправді... ви це зробити і на декілька днів або на декілька годин стати журналістом і створити якусь нову корисну інформацію для себе і оточуючих. Mm -hmm. Дорогого навчального року для мали можливо. Зараз наче... повторно було вам чути, так? Сподіваюсь. Так, було чути. Е, так, е, отож, я е, завершила презентацію. Я вам дуже вдячна за увагу. Е, якщо у вас будуть е, виникати запитання, будь ласка, звертайтеся. Якщо у вас є ідеї, як я можу покращити свою роботу і, можливо, у вас є такий досвід, яким ви хотіли би поділитися, е, я буду дуже рада, якщо ви мені напишете, зателефонуєте. Е, ще раз дуже дякую. Дякую, супер цікаво. Цікаво, цікаво було. Дякую.